Президент Володимир Зеленський збирається з'їхати з державної дачі в Конча-Заспі. І, власне, планує переїхати звідти у власний чи орендований будинок. Про це він розповів в інтерв'ю виданню «Політико Європ». Проживання у резиденції у Конча-Заспі Зеленський порівняв із готелем. Водночас щодо власної нерухомості розповів, квартира у нього залишилась, а от з приватного будинку під Києвом він з'їхав і продав. Мовляв, там йому було незручно працювати під час карантину. Зараз вони з дружиною у пошуках, цитую, особистого сімейного гніздечка.